Американські зустрічі у Вашингтоні завтра пройде перше у новому форматі засідання комісії зі стратегічного партнерства між Україною та США. Київ на ньому представить головний дипломат країни Павло Клімкін. Він уже в американській столиці. Дмитро Анопченко про очікування від цього візиту. Головна подія завтра. Тут, в американському держдепі, засідатиме комісія зі стратегічного партнерства. Вашингтон і Київ створили її майже 10 років тому, ще прибуще-молодшому. Згодом засідання перетворилося на формальність, а потім і зовсім тривалий час не проводилося. У січні цього року в Давосі ще із попередником Майка Помпео Тілерсоном вдалося домовитися відновити цей механізм. При цьому, змінивши його, формат новий. Створять кілька окремих груп, де зможуть детально обговорювати реформи в Україні і допомогу США у їх проведенні, отримавши можливість задіяти в рамках комісії будь-яких експертів для надання конкретних порад і рекомендацій. Головних напрямків три – економіка, боротьба з корупцією і протидія російській агресії. Україна зараз пропонує додати ще один, четвертий – захист кіберпростору. Тема, яка, погодьтеся, є актуальною для обох держав. Для Києва було важливо, щоб за підсумками засідання був підписаний не технічний протокол, а політичний документ на рівні двох міністрів. І, як мені неофіційно підтвердили в Держдепартаменті, він таки буде підписаний Клімкіним і Помпео. Дипломати сподіваються, що до процесу можна буде застосувати термін «ребут» – перезавантаження, який при Обамі згадували зовсім в іншому контексті. Але зараз є всі шанси переглянути питання співпраці Вашингтона і Києва і надати їй політичний поштовх. В програмі української делегації сьогодні зустрічі в Конгресі і розмови із провідними американськими експертами, але все це відбуватиметься за зачиненими дверима. Ну а завтра, власне, подія, заради якої всі зібралися тут, у Вашингтоні, перше засідання у новому форматі і відверта розмова про стратегічне партнерство і те, що йому заважає. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».